Повідомлення про аварію комунальники отримали сьогодні, о 4-й ранку. Перше, що зробили працівники Миколаївводоканалу – перекрили воду. Для того, щоб не дати, не зруйнувати асфальт, там також витік на трубі водогону діаметром 200 мм. Наразі аварію усувають, розрито бетонне покриття, буде проведено благоустрій. Зараз, саме на цю годину, роботи тривають. Всі необхідні матеріали є, все в роботі. Єдине питання – це узгодження, тому що якщо ми вскриваємо на проїжджій частині, нам необхідно узгодити це з правоохоронцями, це узгодження з тепломережею, з мережею Укртелеком, тому що там є також комунікації, підземні електрокабелі, тому триває узгодження, воно займає певний час. Ремонтні роботи на вулиці Лазурній комунальники пообіцяли завершити до кінця сьогоднішнього дня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.